Розповідь моя коротенька складатиметься з 3 частин. Перша – це як люди з інших країн можуть легко і швидко отримати доступ до локальних спільнот в Україні. Які досягнення, на мою думку, ми маємо в останні роки, громадянське суспільство на локальному рівні, які наші виклики, як ми на них реагуємо і як західні демократії можуть нас підтримати. Отже, якщо ви хочете краще зрозуміти українські громади, у вас є хороші провідники. Це я б радив звертатися до спільноти колишніх волонтерів Корпусу миру. Ці люди 2 роки прожили в нашому середовищі, і вони дуже добре відчувають різницю міжкультурну, вони можуть дати вам комунікацію на тому рівні, на рівні тих громад, в яких вони служили. І це є організована спільнота, до них можна звертатися. Якщо є потреба в комунікації з цією спільнотою, можете звертатися до мене. Якщо вам потрібен прямий швидкий канал комунікації з середніми містами такого типу, як Черкаси, окрім Корпусу миру, у вас є інструмент Rotary International. В Черкасах є 3 Rotary-клуби, які гарно заінтегровані в міжнародну спільноту Rotary. Якщо у вас є Rotary-клуб в вашій громаді, вони можуть легко організувати вам комунікацію з будь-яким середнім містом в Україні. І ви можете звертатися до коаліції, до мережі реанімаційного пакету реформ. Це українська коаліція громадських організацій, які дуже добре заінтегровані в локальний контекст, мають локальних партнерів. Якщо вам потрібна комунікація з містом Черкаси, you are welcome, можете звертатися до мене. Я непогано заінтегрований в міське життя, в різні галузі. Якщо вам потрібна якісна регіональна аналітика, окрім тих досліджень, про які тут говорилося, я дуже рекомендую звернути увагу на щорічне муніципальне дослідження на замовлення Міжнародного республіканського інституту, IRI. Там глибока регіональна аналітика. Стосовно наших досягнень на локальному рівні, я б відзначив яскраві приклади ефективної взаємодії між громадським сектором, бізнесом локальним і муніципалітетом в кризових ситуаціях. Пан Андрій говорив вже про те, що це війна на Сході дуже консолідувала, Майдан дуже консолідував. Я б відзначив ще 3-й кейс – це кейс з COVID-19. В нашому випадку це неймовірні, надихаючі приклади швидкої реакції і консолідації тих сил, які в інший час борються між собою, опонують один одному. Другий хороший тренд, який я відмічаю на локальному рівні, це те, що в місцеву політику почали приходити громадські діячі з сучасними демократичними цінностями, цінностями служіння, цінностями розвитку громади, на відміну від цінностей особистих інтересів, лобіювання інтересів великих промислових груп, підприємств локальних. Їхній вплив зростає, але не домінує, і є оці негативні ефекти, про які говорив так само пан Андрій, коли ти з громадського діяча перетворишся на політичного діяча, довіра до тебе катастрофічно різко падає. І третій хороший тренд, який я бачу, і це відповідь на ту проблему, про яку говорив пан Петро, це те, що поступово громадські організації диверсифікують джерела фінансування. Формується культура щомісячної підтримки громадських організацій локальними донорами, маленькими донорами, через платформи типу Patreon або напряму, але ще й досі громадські організації критично залежні від єдиного джерела фінансування. Це можуть бути грантові кошти, це можуть бути місцеві великі підприємства, підприємці з політичними амбіціями, і громадська організація стає те, що ми називаємо кишеньковими громадськими організаціями, і фінансуються теж з єдиного джерела, виконують замовлення лобійські з боку локального бізнесу. Виклики, які ми маємо,
Я назву їх, а швидше за все не встигну озвучити всі детально, тому запрошую до діалогу. Це бідність і низька фінансова і управлінська грамотність, як населення в цілому, так і громадських діячів і організацій. Це повільний трансфер соціальних технологій і цінностей демократичних суспільств в українське суспільство через слабку заінтегрованість в західне англомовне інформаційне поле і сильну заінтегрованість в російське інформаційне поле. Третій виклик, з яким ми працюємо, це втрата талантів і професіоналів на локальному рівні. Нас чекає шалена депопуляція. Через 10 років в Черкасах та й по всій Україні населення у віці 24-35 років буде вдвічі менше, ніж сьогодні. Це тому, що був шалений спад народжуваності 10-15 років тому. Черкаси, конкретно наша проблема, це близькість до Києва. І Київ витягує, викачує таланти і професіоналів з міста Черкаси. 80% випускників шкіл покидають місто після школи і більше не повертаються. Якщо дивитися на студентів коледжів і університетів міських, то близько 80% – це приїжджі студенти, це люди не заінтегровані в спільноту міську. І четверта проблема – це нестача довіри всередині громади, це так само наш тягар історичний, який ми несемо дуже довго і ще довго нестимемо. У нас слабка довіра один до одного, довіра між бізнесом і громадським сектором. І звідси випливають усі інші наслідки, наприклад, слабка культура благодійництва на локальному рівні, слабка культура дрібного благодійництва і регулярної підтримки громадських організацій, громадських ініціатив. На цьому час мій бачу, що вичерпується, і я мушу закінчувати. Запрошую до діалогу і до дискусії.